Я дуже люблю свою роботу, що просто ти прийшов з суботу, да? Крутити миски до авто, ми заробляємо тут бабло. Страх, оф, біль, оф, бо я працюю на Кірхов. І майже не болить рука, бо на машину 19А. Но стоп, тут і біжи сюди, болить у мене вже нога. Болить усе, та це фігня, я на машину 22. Оф, біль, оф, бо я працюю на Кірхов. І майже не болить рука, бо на машину 19А. На стоп туди, біжи сюди, болить у мене вже нога, болить усе, та це фігня, я на машину Д-22. Я дуже люблю свою роботу, що просто ти прийду в суботу, да? Крутити миски до авто, ми заробимо тут бабло. Страх, оф, біль, оф, бо я працюю на Кірхов. І майже не болить рука, бо на машину 19А. Но стоп, тут і біжи сюди, болить у мене вже нога. Болить усе, та це фігня, я на машину 22. Оф, біль, оф, бо я працюю на...